В Одесі мерзнуть мешканці цілого мікрорайону. У їхніх будинках і досі немає опалення. Напередодні люди перекрили дорогу, блокували її впродовж всього дня. Чи допомогло, знають мої колеги. Мікрорайон Шкодова гора на околиці Одеси. 16 багатоквартирних будинків. Поруч нафтопереробний завод. Раніше саме він забезпечував квартири теплом. Але зараз котельня підприємства заморожена. У переносному сенсі заморожені і самі мешканці. У їхніх квартирах лише 10 градусів тепла. У кімнатах сиро, на стінах грибок. Помимо того, что нет тепла, мы еще сидим без освещения, без электроэнергии, потому что все пытаются обогреться за счет электричества. Старое ТП выбивает, и в результате у нас нет ни тепла, ни света. Про те, що може постати така проблема, люди попереджали місцевих чиновників ще в липні. У відповідь раз у раз ті обнадіювали. Опаленням мікрорайон буде забезпечений. Обіцяли в жовтні, листопаді і ось грудень. Чекати більше не сила. Одесити в розпалі перекрили дорогу. Вимагають запустити котельню, пропускають лише маршрутки та екстрені служби. У мене діти боліють вже більше місяця. То одного температура, то другого температура. Приходиться гріти, чим можемо. Весь дім в плесені вже, це нікуди не годиться. На трасі вмить утворюються кілометрові затори. Між водіями та учасниками акції тільки й спалахують конфлікти. Пожалуйста, пропустіть. Я спішу на роботу, вже пропустіть. Давай назад. Я тебе теж говорю. Я тебе серйозно говорю. Ти бачиш, у мене ребенок тут стоїть. Давай, дуй. На місце прибуває представник райадміністрації. Каже, проблема в столичних чиновниках. Там цілий список центральних органів виконавчої влади. Мовляв, вони повинні дозволити юридично використовувати конфісковану котельню. Должно бути, так сказати, юридичне право. Так і людям що зараз робити? Ну як що? Ждати, надіятися. Дорогу одесити блокували цілий день, аж до настання темряви. Сказали, ця акція попереджувальна. Даніл Снісар, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал «Інтер».